На виборах до Черкаської міської ради попередньо перемагає партія «Слуга народу». За неї проголосували понад 20% виборців. Таким є результат екзит-полу, який оприлюднили в ефірі спецпроекту «Ніч виборів» із Савіком Шустером. Друге місце посіла партія «За майбутнє». Вона набрала понад 13% голосів. Третє місце – за партію «Голос». Її підтримали більше 12% виборців. Четверте місце посіла «Європейська солідарність». За неї – Всеукраїнське об'єднання «Черкащани». Шосте місце в партії – опозиційна платформа «За життя». На межі подолання 5-відсоткового бар'єру і проходження в міську раду перебувають Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і «Нацкорпус». Черкащани вирішили, що буде другий тур, це їхня воля, ми готові до другого туру, в нашій команді є що сказати черкащанам. Я в першу чергу хотів подякувати жителям міста Черкаси за підтримку мене як міського голови. Це те, що ми очікували, про те, що ми говорили багато разів у дворах, що ми в динаміці хотіли стати другою партією, але там ми поки що там коливаємося друга, третя, але все ж таки це дуже класний результат для партії, тому що в Україні «Голос» набрав менше, а у нас дуже класний результат, тому що у нас дуже сильна команда, дуже сильна програма. От по меру також те, що я очікував, з самого початку я знав, що ми обійдемо і «Слуг», і ЄС, і «Батьківщину», і так далі. Майже очікувано. Можливо, ще щось зміниться, то знаєте, це все-таки підрахунок голосів триває. В першу чергу, що все-таки в мене впізнаваність досить низька, тому що я, ну, якось так в політичному просторі взагалі ж не був присутній ніколи. Тому однозначно мене люди там мало хто знає. І досить короткий термін, тому що остаточно, коли я прийняв рішення, да, там це було менше 2 місяців назад.